У стильну вишиванку від українського бренду в День Незалежності України була вдягнута перша леді Олена Зеленська. Ефектний образ дружина президента продемонструвала під час урочистостей. На ній була біло-чорна вишита сорочка з вільним силуетом та об'ємними рукавами. Візерунки на сорочці зображували тварин та квіти за мотивами із вишитих рушників на Дніпрянщини, Сумщини 18 та 19 століть. Відперезалася перша леді білою крайкою ручної роботи із чорно-блакитною вишивкою, оздобленою пухнастими біло-блакитними зеленими помпонами. Власне, про вишиванку як спосіб самоідентифікації українців будемо говорити з гостею в нашій студії. Це Людмила Климук, співзасновниця майстерні «Шляхетний одяг», кураторка проєкту «Відкрита скриня». Правильно назвав усе? Доброго дня. Доброго дня, пані Людмило. По-моєму, наша студія ще ніколи не була аж такою красивою, як сьогодні. Розкажіть, будь ласка, про те, що ви з собою принесли. Зокрема, оці два, як це сказати, образи. Це конкретні якісь регіони вони представляють, чи це більше збірний якийсь образ? Дуже рада, що вам сподобалося. Це справжнє, скажімо так, реальне вбрання реальних українців, в яке вони вдягалися в кінці 19 століття і на початку 20 століття. Тобто між цими образами 40 років. Ось це один той сама, це одна й та сама область, це Чернігівщина, це Ніжинський район і Чернігівський, власне, район. Ось в такому образі, в таких строях, в такому вбранні дівчата йшли до церкви, дівчата йшли як дружки на весілля. І ось, власне, це святкове вбрання українок. Я, власне, ще хотів спитати, в одному інтерв'ю почув, ви сказали, що сорочка вишита – це була, власне, спідня білизна, а потім вже щось на початку ХХ століття вона набула того сенсу, який ми зараз вкладаємо у слово «вишиванка». Розкажіть більше про це. Можливо, я щось неправильно зрозумів, бо скрізь пишуть, що вишиванки не вдягали на щодень. Дивіться, тут є дуже цікава насправді історія, тому що для сільської дівчини 19 століття сорочка – це дійсно спідня білизна. Тому під неї, власне, білизну як таку в сучасному розумінні цього слова, її вже не вдягали. Але фіксуються певні моменти, коли у 19 столітті жінки-кріпачки, які були при панських маєтках, під сорочку вдягали корсет. Тому все ж таки вона в більшій широкій традиції – це спідня білизна, але якісь нюанси ми все-таки фіксуємо і бачимо. Відповідно, на сорочку зверху мало вдягатися якийсь інший одяг. Це поясний одяг. Розкажіть, власне, бо я бачу там багато ще всілякого різного одягу. Розкажіть про це більше. І як це все вдягалося? Скільки часу могло на таке піти? Бо я підозрюю, що досить багато. Дивіться, в нас, виходить, ми вдягли сорочку. Вона в багатьох регіонах називалася додільна, тому що вона була додолу, тобто вона була довга. Ось. В більш давні часи вона сягала кісточок, тобто майже до землі. В більш пізніші часи мода змінюється, і ми вже бачимо, що сорочки стають коротше, це вже майже до коліна, тобто висота сорочки піднімається. На сорочку... А чому так? Це мода? Звичайно. От чому ми, власне, принесли ці два строї? До речі, хочу До речі, я тільки зараз помітив, що вони різної довжини. Так, і я хотіла би ще представити, що це строї належать колекції «Відкрита скриня», власник якої зараз захищає Україну, він служить і на Сході, і, на жаль, він не міг сам представляти, тому буду це робити я. Ось, вони дійсно різної довжини, тому що мода змінювалась. Мода змінювалася на форму, мода змінювалася на декор, і мода змінювалася на матеріали, які могли використовувати. Якщо... Буквально за 40 років отакі зміни. Так. І до того вони теж були суттєві. Просто ми, на жаль, не можемо представити всю лінійку українського костюму. Якщо б ми копнули глибше, дійшли, там, умовно кажучи, до 18 століття, 16 століття, до сарматів, коли ми фіксуємо першу вишивку, до трипілля, коли ми фіксуємо першу тканину України. Тобто ми зараз можемо сказати, що в Україні знайдена ледь не найдавніша, найдавніший текстиль. Тобто це ще потребує досліджень. Але він ще був не вишитий. Ми не можемо це зрозуміти, тому що він зовсім маленький, там 1 сантиметр квадратний цієї тканини, але вона зберіглася, їй 6 тисяч років. Вона унікальна, тому що в неї
настільки тоненькі ниточки використовуються, що навіть от в цих сорочках в 19 столітті вони використовували вже набагато грубший матеріал і набагато грубшу тканину. Тобто це теж загадка, але вона от науковці зараз над цим працюють. Є спільні дослідження між Україною і німецькими науковцями. І я сподіваюся, що скоро будуть якісь результати. Знаєте, я от ще помітив, що, здається, це ж сорочка білим по білому, правильно вишита? Так. Але ви кажете, що це Чернігівщина. В масовій свідомості білим по білому – це Полтавщина. Білим по білому притаманно всім регіонам України. Від заходу до сходу – це такий об'єднуючий момент. Тут є декілька таких, можна сказати, ключових моментів. Найперше, це, звичайно, нитка, яку могли люди добути самотужки. Тобто, якщо фарбувати його барвником, барвник десь треба або придбати, або здобути. Тобто, червоний барвник, відомий з часів Русі, вони добували з кошенілі. А от де взяти якісь інші? Тобто, це треба знати певні знання з хімії, треба розуміти, як закріпити цей барвник, щоб він не злиняв. Тобто її просто простіше зробити? А білий простіший, тому що це, в принципі, від нефарбованої нитки легше перейти на білий. Хоча теж, якщо просто виготовлена нитка, вона не є такою. Вона є сірою. І щоб досягти от такого білого відтінку, ну, от, власне, отут вже залучали хімію. От цей колір видобували з допомогою вибілювання хімією. Але в народній традиції ще 19 століття ми спостерігаємо таку якби роботу, як біління. Біль називалося. Я чув, що це дуже довгий процес був. Так. Розкажіть. Неймовірно довгий, тому що мало того, що треба було виготовити цю ниточку, її ж треба було засобами лугу, попілу, води і сонця постійно мочити на сонці, випалювати, можна сказати так. І таким чином добувалася ця нитка, і навіть в народній пісні співується «Біль моя білесенька, чия ж тебе не ходила, чия ж тебе не білила». Тобто дівчина розповідає, що вона все літо ходила і білила ці білі ниточки, щоб в неї була сорочка білим вишита. Тобто не можна сказати так, що таку сорочку можна зробити легше, ніж абсолютно кольор. Не легше, просто може трошки дешевше. Їй не треба було таких матеріальних кладень. Але роботи, звичайно, там дуже багато. І, відповідно, це могла зробити майже кожна дівчина. І, відповідно, воно поширено на всі території України. Добре. Розкажіть більше про ці сорочки, що у нас зараз на столі. Мені дуже цікаво. Особливо ця сорочка, я бачу, якісь аплікації. Чи я навіть не знаю, як це назвати, вибачте, я не фахівець. Я просто ніколи не бачив таких, я навіть не знаю, чи можна це назвати вишиванка. Розкажіть про цю сорочку. А от, власне, чому ми зараз це принесли? Тому що вишиванка – це пізній термін. У нас була сорочка, і сорочка була вишита. А, тобто правильно говорити, вишита сорочка. Так, аплікована. І ткана. У нас в Україні було декілька видів сорочок. Вони відрізнялися по техніці виконання. І ніби здається, що на перший погляд це можливо теж ця річ виглядає як вишивка. Але це ткання, яке виконано на верстаті, зовсім за іншою манерою. Тобто тут не потрібна голочка і ниточка. Тут ткаля в процесі перебирання ниток на великому, ну, технічному засобі вже, виходить в неї оцей візерунок. Тому вишиванка – це дуже скорочує український костюм. Чому ми зараз пропагуємо те, що ширше дивитися на ці речі. Тобто такі речі теж існували. А де вони переважно існували? Це якось простежується по регіонах? Ось конкретно? Ця річ, вона взагалі, ну, тобто ця технологія, техніка, вона унікальна. Її, на жаль, залишилося дуже мало. Це Волинська область, Ратнівський район. Ми фіксуємо в обрядовому образі. Костюм свашки – це жінка в весільній обрядодії. І от вони, ці жінки, мали були вдягнуті от таке вбрання. Але ще такі рудименти ми фіксуємо в рушниках. На Полтавщині є апліковані рушники. І от, наприклад, один з цікавих зразочків зберігається в музеї Гончара. Його можна, раніше, коли була експозиція, можна було до війни, можна було його побачити. Добре, а ткана сорочка – це які регіони? Тканих сорочок було багато. В різних регіонах України. Пізніше, до 20 століття, по суті, це дійшли в основному сорочки з Полісся. Це північні регіони, тобто ми бачимо і західні регіони також.
ткані сорочки є на Волині, на Київщині, на Чернігівщині, на Львівщині. Тобто там кожна з них має свою композицію, різні орнаменти, різні техніки. Але сама технологія, дуже шкода, що ми її так нею нехтуємо, комусь віддаємо. Щодо цієї сорочки з суто чорними нитками, це якась сорочка для особливих якихось приводів, можливо, вона не святкова, чи як пояснити, що лише чорний? Ось такий от зразочок, сорочка з Сокальщини. Тут взагалі навколо цих сорочок стільки легенд придумано, скільки міфів. Один з міфів розказує, що колись 400 років тому нападали на Україну татари, вибили всіх чоловіків і жінки, поклялися, що будуть там 400 років вишивати чорними сорочки. От 400 років закінчилося. Це неправда. Це легенда. Хто знає? Але це легенда. Якщо ми підходимо більш науковим таким способом аналітики до цих сорочок, то ми розуміємо, що це мода, яка в певних регіонах закріпилася на такі певні візерунки. І тут ми бачимо вишивку хрестиком. От чому одну з сорочок, яку сьогодні, власне, я принесла, це теж багато міфів існує на рахунок цієї техніки. Я чув, що вишивка техніки хрестиком нібито прийшла аж в 19 столітті до нас з Європи звідкись. Ну, це теж міф. Розкажіть тоді більше про вишивку хрестиком, бо вона дуже поширена. Так, тому що вона не прийшла, а вона максимально популяризувалася. Вишивка хрестиком у нас була відома дуже давно, і в 18 столітті на музейних експонатах ми фіксуємо гарну вишивку хрестиком. Але супер такою мега-трендовою, мега-популярною вона стає в 19 столітті завдяки фірмі Брокар, засновник якої, можна навіть натхнення своєї дружини, започатковує вкладки для мила, народне і крестьянське, з зразочками вишивок хрестиком. Бо це дуже проста техніка, вона технічна, тобто вона так швиденько шиється, менше треба думати. Тому що якщо ми говоримо про ось такі сорочки, вона дуже відрізняється якраз розмаїтістю кольорів. Полтавщина, 19 століття. Ага, тобто теж Полтавщина і знов не білим по білому. Так, це от якщо ще один міф про жидівські сорочки, якщо ми до нього дійдемо, то тут технічно легше і швидше шиється, а тут близько 20 технік. І люди дуже швидко починають переймати. Це модно, це стильно. На той період мається на увазі, на початок 20 століття. І тому, звичайно, хрестик у нас дуже швидко витісняє старі техніки, які потребують Я бачу, що українці були ще тими модниками, судячи з розмаїття цих всіх вишиванок. А чи не намагалася, логічне питання виникає, Російська імперія боротися з цим? Якщо ми кажемо, що це спосіб самоідентифікації українця, чи були спроби якось це, заборонити чи якось? Заборонити вони так швидко не могли. Хоча, звичайно, тобто вишивали ж не тільки українці. В Росії так само існує вишивка, і так само багато цікавих і технік, і швів є. Ось, але тут, скоріше, питання в тому, що помінялася епоха. Прийшла епоха індустріалізації, технічного прогресу. Дуже багато домотканих або домашніх матеріалів замінилося на мануфактурні, і помінявся спосіб, тому що спосіб життя, швидкість життя. Щоб вишити таку сорочку, їй треба було 2-3 місяці сидіти. А в скрині, якщо ми читаємо етнографів, які описують матеріали, тобто вони кажуть, що там до 20-30 сорочок – це мінімум, який мало бути. А коли вона йшла заміж, в неї був посох наперед зроблений. Зі скількох років вона починала вишивати, ця дівчина? Ну, перший, кажуть, от по теж по записах етнографів, в 6 років їй там першу голочку давали для того, щоб вона просто латочки ставила, шила там якісь там речі простенькі. Але, звичайно, з процесом це нароблялося. До 12 років дівчина вже мала дуже вправно бути гарною майстринею, вишивати, ткати, щоб там до 18 забезпечити собі посах. Звичайно, їй допомагала мама, їй допомагали сестри, тітки, бабці, там вся жіноча когорта, яка була в родині, і плюс продавалося.
політики моментику. Тобто продавали, бо я читав, що частину... начебто не можна було купувати, тільки сама мала, має вишити дівчина. Вважалося, що сакрально вишити от прям ту весільну, в якій ти йдеш, або ту якусь особливу, що й для певного приводу, бо народжуєш віри в магію, звичайно, треба ж було там підтягнути матеріалу, базу, що не можна зашьють чи там... Пані Людмила, на жаль, у нас закінчується час, але я хочу ще одне спитати, прохання від нашої режисера. Вона помітила, що на спідниці теж вишивка, тобто не лише сорочки вишивали. Звичайно, все вишивали. А там переважно яким способом? Ось якщо ми звернемо увагу переважно на квітки, оцей стрій, оце ми вже бачимо 20-30 роки, це вже пройшов український модерн, це вже помінялася історія, технологія, і це машина, це зінгер. Це звичайний прямострочний зінгер, на нього ставилася пластиночка і жіночка вручну, вишивала такі чудові узори. Це майже прирівнюється до ручної роботи, бо це насправді теж важко. Це не програму намалювати, як зараз. Так? Тобто, і це не робиться за 5 хвилин. Але люди раділи життю, люди прикрашали себе і мали прекрасний смак. Тому пишаємося. Пані Людмила, я вам дуже дякую за такий красивий ефір. Мені було дуже мало часу, щоб запитати усе, що я хотів запитати. Сподіваюся, ми з вами ще побачимося в цій студії. І я розпитаю усе, що я хотів. Я нагадаю нашим глядачам, що це була Людмила Климук, співзасновниця майстерні «Шляхетний одяг», кураторка проєкту «Відкрита скриня». Ще раз дуже дякую вам, що прикрасили наш ефір. Дякую вам, що позвали.